Дифтерія – інфекційна хвороба, яка цього літа сколихнула Чернігівщину та усю Україну. Нещодавно в області захворіла ціла сім'я – це двоє батьків та троє дітей. Ця інфекція поклала на реанімаційне ліжко 11-річного хлопця, який на сьогоднішній день без штучного апарату дихати не може. Усі інші члени сім'ї знаходяться в інфекційному стаціонарі із підтвердженим діагнозом дифтерії. Сім'я з Ніжинського району – це двоє батьків і троє дітей. Сім'я за релігійними своїми переконаннями відмовлялась від вакцинації. Згідно документації, які отримали на дітей, лише одна вакцинація була проведена проти дифтерії. Лише одна. Ця інфекція не є такою поширеною, як грип чи простуда, тож мало хто знає, як з нею боротися та що робити, аби убезпечити себе. Хвороба передається повітряно-крапельним шляхом та нерідко за симптомами її можна сплутати з ангіною. Тільки от наслідки дифтерії куди серйозніші. Дифтерія не так небезпечна своєю клінікою, як ускладненнями. Це токсичні ускладнення на серце та нирки. Відповідно, гинуть люди від токсичних ускладнень. Самостійно розпізнати дифтерію нелегко, краще одразу звернутися до лікаря. При огляді ротової порожнини на задній стінці глотки та мигдалинах обов'язково буде сірий наліт, який погано знімається. Це одна з ознак цієї хвороби. Вона проявляється такими ознаками. По-перше, це підняття температури 38-39 градусів. Біль в горлі. Він може бути виражений, може бути помірний. Набряк підшкірної клітковини, шиї. На це треба особливо звернути увагу. Лікарі кажуть, що основний метод лікування інфекції – це дифтерійна сироватка. Іншого способу ще не винайшли. Хоча лікарі приписують додаткові медикаменти для підтримки імунітету. У нас наявні в дитячій поліклініці номер 1 всі вакцини для будь-якого віку. Це вакцини АКДС, це вакцини АДСМ. Обов'язково нагадати вам, що не тільки дітей треба вакцинувати, а ще й дорослих. За дорослими, будь ласка, звертайтесь до своїх сімейних лікарів. Вакцинація обов'язкова в дорослих кожні 10 років. Аби зменшити ризик захворювання на дифтерію, головне вчасно робити вакцинацію як дорослим, так і малим. На сьогоднішній день її вдосталь та вистачить на всіх, запевнила лікар.